10 ранку Чернігівська облдержадміністрація на відеозв'язку з Києвом. На засіданні Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій мають розглянути введення в Україні жовтої зони. Однак сьогодні це питання зняли з порядку денного. Повернутися до нього мають на наступному засіданні на початку наступного тижня. Вводити карантинні обмеження необхідно вже зараз, вважає директор департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи ОДА Сергій Болдирев. Спостерігаємо об'єктивне збільшення кількості людей, які хворіють. Заповненість лікарень, ліжок, які пристосовані для лікування таких хворих, кількість хворих зростає, тому треба це зупинити і прийняти превентивні заходи, не чекаючи, коли кількість захворювань буде критичною. Якщо не зупинити це, ми знову можемо попасти в ситуацію, коли треба буде оголошувати локдаун. Наразі в інфекційному відділенні другої міської лікарні Чернігова лежать 59 хворих з підтвердженим коронавірусом. Ще 5 чекають на результати аналізів, сказала завідувачка відділення Світлана Ворона. 5 августа у нас було 11 ковідів і 28 всього больних. За місяць, от смотрите, наскільки з 11 до 59 і з 28 до 76 виросло. Може, це ще зв'язано з тим, що ми до 6 августа ми приймали тільки жителей города Чернігова, а потом был новый приказ управления охраны здоровья, согласно которого мы принимаем еще жителей Черниговского района. Практически 50% больных у нас в районе. Також, на думку Світлани Ворони, зростання захворюваності пов'язане з сезонністю і недотриманням чинних карантинних заходів. Ще одна вагома причина – низький рівень вакцинації, вважає голова ОДА В'ячеслав Чаус. Хочу зупинитись на одному – це вакцинація. Сьогодні область не війшла навіть 15% вакцинованих. Колективний імунітет – це 70%. Наразі на Чернігівщині вакциновані близько 50% співробітників шкіл, повідомив начальник обласного управління освіти Микола Конопацький. Коли в Україні введуть жовту зону, працювати очно зможуть ті заклади, де щепилися понад 80% співробітників. Інші будуть вимушені перейти до дистанційного навчання. У Чернігові цьому критерію відповідає школа номер 17, близька до такої позначки 35-та. Аби пришвидшити темпи вакцинації, у місті відкрили додатковий пункт саме для освітян. Всі ми працюємо в системі освіти, і для того, щоб мати можливість працювати, то змушені всі вакцинуватись, скажімо так. Хто добровільно на це йде, хто працюючи в системі, тому що не хочеться працювати дистанційно, тому що більш ефективне навчання все-таки не онлайн. І тому всі ці обставини вплинули на те, що всі тут більшість людей вакцинуються. Я чула інформацію про дистанційну освіту, але це особисто мій вибір. Ну, чим більше нас вакцинується, тим більше, мабуть, поріг цієї захворюваності ми швидше його подолаємо. Вакцинувалася вакциною CoronaVac, бо працюю в дитячому садочку, і я вважаю, що всі працівники освіти повинні вакцинуватися для захисту, по-перше, дітей. Ну і мати якийсь захист від цієї хвороби, щоб не було повністю закриття садочків, щоб не було дистанційного навчання. За сьогодні дві мобільні бригади вакцинували понад 400 працівників освіти. На першому поверсі працює CoronaVac, на нашому поверсі працює Pfizer. Зранку ми щепили весь Pfizer, у нас був час, тому ми перейшли допомогу на CoronaVac, зараз ми знову повернулись на Pfizer. Як далі проходитиме вакцинація освітян, поки невідомо, сказала Олена Мойсієнко. Вони чекатимуть на розпорядження. Наталія Гоман, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.